Біля однієї з лікарень Тернополя готують піцу для бійців та інших пацієнтів медзакладу. Організували таку акцію іноземні волонтери. У їхніх фудкарах печі та заготовки для піц, розповідає один із них Річард Інглс. Ми приїхали до України, щоб допомогти всім, чим можливо. Це несправедливо те, що відбувається тут. Це важко уявити, що люди тут переживають. І це малесенька частинка того, що ми можемо зробити. Пекти піцу, дарувати людям посмішки, трохи щастя і теплої їжі. Це те, задля чого ми приїхали сюди зі всього світу. Тут є люди з Канади, Зімбабве, Швейцарії, Великої Британії, Англії. Всі підтримують Україну. Слава Україні! Everyone wants Ukraine. Slava Ukraine. Зараз через спеку піцу готують без м'яса. Найчастіше випікають маргариту, розповідають волонтери. Ще дві. Піцу для військових бере буфетниця лікарні Валентина Даниліна. Певно, що вони заслуговують на те, щоб їх чимось кращим підгодувати. Адже завдяки їхній сміливості, відвазі і те, що вони ризикують життям, ми можемо тут спокійно жити. У черзі за піцею стоїть харків'янин Віктор Трошенков. Його жінку нещодавно прооперували. Я вперше зустрічаю таку кухню, яка відпускає все безкоштовно. Дякуємо вам за допомогу. Це одна із локацій, де безкоштовно роздають піцу. Також польову кухню розгорнули на площі Героїв Євромайдану, розповідає тернопільський волонтер Сергій Зварич, який також долучився до ініціативи. Чоловік каже, іноземні волонтери приїжджають до Тернополя вдруге. Останній раз вони везли 10 піддонів мороженої піци. І вони цими чотирма машинами роз'їжджаються по різних локаціях і годують потребуючих людей. Вони мають можливість розкластися за півгодини, нагріти печі і нагодувати там 500 тисяч людей на протязі 3 годин. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.